Олег Ляшко, Радикальна партія. На жаль, мене не було в залі, коли розглядався попередній закон щодо повернення коштів вкладникам банку «Михайлівський». Я хотів би, пане Голово, користуючись вашим ставленням прихильним до опозиційної фракції Радикальної партії, виступити з приводу вкладників банку «Михайлівський». Наша фракція голосувала за те, щоб вернути цим людям гроші. Але у мене питання. Заборгованість там 1 200 000 000. Ці гроші вертаються з бюджету. Я питаю, а хто буде відповідати за те, що грохнули банк «Михайлівський» і тепер з бюджету, замість того, щоб віддати на лікарні, на школи, на дитсадки, на дороги, ми маємо платити вкладникам банку «Михайлівський». У мене є відповідь на це питання. Відповідати за це має голова Національного банку Гонтарева. Саме її політика призвела до того, що тільки в цьому році через фонд гарантування вкладів вкладникам збанкрутілих або штучно знищених банків із державного бюджету було заплачено 80 мільярдів гривень. Уявіть тільки на секунду, штучно знищили 80 банків, забрали їхню власність юридичних осіб, позбавили вкладів фізичних осіб, потім з державного бюджету 80 мільярдів гривень виплачують, щоб покрити так звану роботу успішну Гонтаревої. Минулого тижня посли Євросоюзу зустрічаються з Гонтаревою і розказують, яка вона великий реформатор. Заберіть собі цю велику реформаторшу, тому що вона занадто дорого коштує для країни і для кожного українця. Тому що кожен українець із власної кишені, із власних податків має сплачувати корупцію в Національному банку і непрофесійну діяльність Гонтаревої. Тому фракція Радикальної партії вимагає прийняття змін до Конституції, щоб Нацбанк зробив низькі ставки по процентах і працевлаштування українців. Оце головне завдання Нацбанку.